щоб сказати, чи є якась боротьба з корупцією, де корупція треба десь давати комусь взятки. І той скаже, чи беруть чи ні. А я не беру взятки і не давав. Так що, значить, її вначі немає. Я за ту ж корупцію, щоб в мене була можливість, то я б не то корупцію. Я б в кожній районі Вішен застав би 10 мільярдерів. Конкретних справ таких не видно. Наприклад, введення електронної декларації державним службовцям, в залежності, які мають показати свої реальні доходи. Та ні, нема такого. Не чую. Я ще не відчула. Я сьогодні приїхала від сина з Європи. Я бачу, як там в них і деякі речі. То, що я вже побачила за ранок, в них просто неможливо. Вони не борються, а просто болтають язиками. А фактично вона більше росте, як гриби після дощу.